рівняння ліворуч, прапор нести. Сьогодні працівника поліції. Слава! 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 Вільна! Вільна! Слава! Героям слава! Героям слава! Шановні пані та панове, товариші офіцери та курсанти, пропонуємо вшанувати хвилиною мовчання мужність, вірність і героїзм працівників органів внутрішніх справ, які загинули при виконанні службового обов'язку. Санта Старчук. До мене. Сан Старчай. Семененко Валерій Вікторович. Зорій Іван Дмитрович. До мене. Товариш майор. Фалько з вашим наказом прибув. Прийняти присягу. Стан Болик для прийняття присяги прибув. Курсант Стеценко для прийняття присяги прибув. Рядовий Казадаєв прийняв присягу прибув. Рядовий Зурі для прийняття присяги прибув. Стану Шан за вашим наказом для прийняття присяги прибув. Рядовий Шичук для прийняття присяги прибув. Рядовий Батворов присягу прийняв. Приймайте присягу. Прийняти присягу. Товариш полковник, Стан Фальчик для прийняття. Слухай. До мене. Слухай. Прийняття присяги. Приймайте присягу. Стан Стефен. Я. Я Сизурєв Дмитрович. Я Старчай Кріна Вячеславівна. Свідомлюючи свою високу відповідальність. Я. Я. Свідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаюсь вірно служити українському народу. Урочисто присягаю вірно служити українському народу. Я, Казадаєв Вячеслав Петрович, усвідомлюючи свою втілювати їх у життя. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Усвідомлюючи свою високу відповідальність, дотримуватись Конституції та законів України. Втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини. Дотримуватись Конституції та законів України. Поважати та охороняти права і свободи людини.
вірно служити українському народу, дотримуватися Конституції та законів України. Дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини. Втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини. Втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави і гідність нести високе звання поліцейського. Гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Честь держави з гідністю нести високе звання поліцейського. Честь держави з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Честь держави з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Богдан Русланович, чим не помічався? Товариш полковник, вітаю вас. Служу українському народу. Служу українському народу. Служу українському народу. Служу українському народу. Слухай. Служу українському народу. Слухай. Начальник інституту полковник Алексійчук. Струнка! Рівняє до середини. Справ до присяги поліцейського приведені. Ректор академії генерал-майор Черней. Вільна! Вільна! Національної академії внутрішніх справ. Курсант Національної академії внутрішніх справ. Перед народом України. Перед народом України. Світлою пам'яттю загиблих правоохоронців. Світлою пам'яттю загиблих правоохоронців. Заявляю. Заявляю. Добровільно вступивши до академії. Добровільно вступивши до академії. Я докладу всіх зусиль. Я докладу всіх зусиль. Щоб набути глибоких юридичних знань. Щоб набути глибоких юридичних знань. Для забезпечення надійного правопорядку у державі. Для забезпечення надійного правопорядку у державі. Клянуся. Клянуся. Завжди і всюди. Завжди і всюди. Високо нести честь свого навчального закладу. Високо нести честь свого навчального закладу. Законом мого життя буде девіз. Законом мого життя буде девіз. Що сяє на прапорі академії. Що сяє на прапорі академії. Безпека народу – найвищий закон. Безпека народу – найвищий закон. Клянуся. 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 Щиро вітаю вас з урочистою подією прийняттям присяги на вірність українському народові. Цілеспрямовано опановуєте знання, набуваєте необхідні навички. Провідником вашого життя завжди будуть чесність, людяність, справедливість і закон. І сьогодні я маю честь зачитати
до захисту життя та безпеки наших співвітчизників. Вдячний вам за такий відповідальний вибір. Дорогі першокурсники, ваші батьки і рідні, дозвольте від імені міністра юстиції України проголосили перед старшими колегами, товаришами та рідними, адже через декілька років саме вам держава довірить виконувати відповідальне і важливе соціальне завдання – забезпечувати стабільність у суспільстві шляхом створення умов для виправлення і ресоціалізації громадян, які порушили закон. Від вас у значній мірі залежатиме, якою буде в майбутньому пенітенціарна система України. Шановні батьки, присутні, я хочу вас привітати. Зсилювати закон, встановлювати закон і дотримуватись закону. Дозвольте мені від імені батьків привітати вас із сьогоднішнім святом. Шановний товаришу заступник міністра, високоповажні офіцери, справа ж тих, хто віддав своє життя. Стоятелі Української Православної Церкви, блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, і щиро вітаю вас з днем прийняття присяги українському народові. Кожен день, можливо, навіть кожні 5 хвилин з вами зустрічається людина, яку можна бачити ближнім і служити йому. Господь також Євангелії вчить, хто хоче бути першим, нехай буде усім слугою. Але щоб служіння, служіння було дійсно достойним, треба у Бога просити допомоги. Ей, слава тебе, Боже наш, слава тебе, Царю небесный, и жизни сися исполня, и жизни подателю приди, вселися вны, и очистены от всякие скверны, спаси Господи, люди твоя, и Ще рости.
Тітушки, давай! Чорт! Ти нам допомагає, твої рідні землі. Браво! Браво!
присягаю служити чесно. Ми народ.